Польща в скорботі за загиблим мером Гданська. Люди несуть свічки та квіти до будівлі, де працював Павел Адамович. Політик помер напередодні від ножових поранень. Психічно хворий чоловік напав на мера, коли той виступав на сцені. Ця трагедія сколихнула країну та всю Європу. Сьогодні у Гданську та інших польських містах відбуваються марші проти насильства та ненависті. Я хочу пообіцяти, що ми будемо захищати наше місто Гданськ, нашу Польщу та нашу Європу від ненависті та презирства. Ми обіцяємо вам.